На дитячому майданчику на вулиці Чураївни у Полтаві – старі гойдалки та гірка, а в пісочниці росте трава. Щодня із шестирічною онукою тут гуляє полтавка Ірина Герасименко. Качель одна крутиться, розумієте? Її просто-напросто приподнять, ну це частіше вона ж буде робити ні я, ні бабушки. Діти на ній катаються, стоїть і катаються. Ну теж вона ж, ну, та нам підварити треба її. Виставити, та качеля не крутиться вже, не знаю, мабуть, годів 25, якщо не більше. А горку треба сносити, тому що ви розумієте, що це дуже опасно для дітей. Кожен день. І зимою виходимо, сніжки грати. Пісочницю саме поставили. Оці всякі ці лавочки. Ну що могли, красили ми саме. Ремонту тут ніякого не було. Ніколи. Тільки ми саме. Торги на ремонт дитячих майданчиків у Полтаві міське управління житлово-комунального господарства оголосило на початку червня цього року. Згідно з даними з порталу «Прозоро», загальна сума фінансування складала понад 2 мільйони 950 тисяч гривень. За ці гроші підрядник мав виконати ремонт, заміну або встановлення елементів дитячих майданчиків до 31 серпня. На торгах не визначили переможця, тому роботи не розпочинали. Новий тендер на порталі оголосили 15 червня. Початок аукціону запланували на 23 червня. Умови та перелік адрес такий же. Включено в ремонт на цей рік 30 дитячих майданчиків та 3 спортивних майданчики, які потребують ремонту. Встановлена черга і в першу чергу у нас 16 дитячих майданчиків. Він буде повторно оголошений. Переліку ремонту дитячих майданчиків зараз перебуває приблизно 200 дитячих майданчиків. Є певна сума – 3 мільйони гривень і визначена в кожному мікрорайоні дитячий майданчик, який повинен відремонтуватися. Після того, як вони будуть відремонтовані, на наступній сесії, коли буде перерозподіл коштів, буде інший перелік і ще список дитячих майданчиків. У тендері за документами вказаний перелік із 16 адрес, зокрема на вулицях Великотирнівській, Алмазній, Огнівській, Злагоди, Кукоби тощо. Я пам'ятаю прекрасно, ми заселилися в травні місяці 89-го року. І моїм дитині тоді було дочки 3 роки, сину 2, і був зроблений цей майданчик. На той момент він був дуже в хорошому состоянні. Тут ще була одна качель, з тої сторони стояла. Дітки могли гратися. Ну, протягом цих 34 років, що ми тут живемо, тут ніхто не робив. У нас в 4-му під'їзді діток в возрасті від року до 10, 10 чоловік живе. Майданчик побудували на Чураївні 5. Ну там ми гуляємо, поки місць немає сонця. Тобто, поки тіньок ми там гуляємо, як виходить сонце, для нас це проблема. Є технагляд в управлінні ЖКХ, вони виїжджають і визначають, які майданчики найбільше потребують ремонту. Якщо є тут відремонтований новий дитячий майданчик, то в іншому місті чи в іншому мікрорайоні таких майданчиків немає. І в першу чергу там будуть ремонтуватися дитячі майданчики. За словами Дениса Поліщука, звернення щодо ремонту дитячих майданчиків полтавці можуть подавати письмово в управління житлово-комунального господарства або до депутатів. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.